У Кам'янському районі приводять до ладу магістраль, що веде від Дмитрівки до траси Верхньодніпровськ-Вільногірськ. Дорога була ужасна, дуже ужасна. Їхати було неприємно і дуже довго. Зараз, да, новий асфальт, зробили добре. Та тут ужас, тут взагалі не як було їздити. Тут, ну, тільки подумаєш, що їхати в ту сторону, це... Ну, зараз, звісно, довольних. Мешканці Дмитрівки кажуть, через ями на дорозі рейсові автобуси давно до них не ходять, бо трасу востаннє ремонтували років зо 25 тому. З будівництвом цієї дороги у нас почалася нова ера. Наскільки це стало вигодно для села і взагалі удобно, тому що у нас багато молодежі працює в місті Вольногірську. Вольногірську, в Дніпрожижинську, людям треба добиратися якось. І вже тепер ця дорога, вона сполучає вже і маршрутки, я думаю, пустять, будуть і маршрутки ходити, тому що треба в Дніпро добиратися, і до Дніпрожижинська, бо в нас тепер на больницю, як ми добираємося, нас посилають на Дніпрожижинськ. Доїхати, перевезти, та ну... Ну, артерія житті. Тут нікуди не дінеться дорог. Велике значення, звісно, вона має. І саме головне, ми, от, серйозно, всі мої жителі, вони, ну, надіються, що відновиться іменно рух регулярного транспорту після автобусів. Оце дуже велика надіжда. Підрядники улаштували 5 кілометрів нового покриття. Згодом укладуть ще один шар. Буде два слої асфальту, розмітка, знаки. Буде повноцінна дорога. Загалом мають оновити 10 кілометрів дороги. Оновлюємо дорожню інфраструктуру Дніпропетровщини. Все, аби мешканці навіть віддалених сіл могли комфортно та безпечно дібратися до міста. Дорожню інфраструктуру оновлюємо в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Усього цьогоріч у Кам'янському районі вже відремонтували дорогу Верхньодніпровськ, Боровківка, Доброгірське. Об'їзну Криничок. Завершують роботи і на трасі Красноіванівка-Саксагань.